Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для шостого класу. І сьогодні ми поговоримо про еліністичні держави в IV-2 століттях до нашої ери та культуру елінізму. Після смерті Олександра Македонського політична карта світу змінилась. Імперія, яку він створив, була просто гігантською, але не дуже міцною. І одразу після смерті Олександра воєначальники почали війну між собою за право володіти завойованими землями. У результаті імперія розпалась на декілька держав, якими правили ті самі воєначальники та їхні нащадки. Кожна з держав називалась іменем правлячої династії. Вони мають спільну назву еліністичні держави. Зверніть увагу на карту: на території імперії Олександра Македонського постали, зокрема, Македонія, Єгипет династії Птолемеїв та Сирійське царство Соловкідів. Що таке елінізм? Елінізм це період в історії, що тривав з 323 року до нашої ери, тобто від смерті Олександра Македонського, до 30-го року до нашої ери, коли останню еліністичну державу завоювали римляни. У цей час неабиякого поширення на сході набуває давньогрецька культура. Чому запитаєте ви? Все дуже просто: через 100 років після походу Олександра в Малій Азії, Сирії та Єгипті проживало більше греків аніж у Європі. Це були нащадки воїнів, торговців, тих, хто переїхав із Греції у пошуках кращої долі. Тож і не дивно, що з часом у країнах стародавнього Сходу поширилася культура елінів. А грецька мова стає мовою міжнародного спілкування, торгівлі, науки та мистецтва. Звісно, що цей процес не може бути одностороннім. Тож з часом і культура Сходу поширилась на греків. Як от, приміром, така знайома нам астрологія, тлумачення снів та віра в долю, мода на це все прийшла до нас із Вавилону. Головними центрами еліністичної культури були Олександрія, Пергам та Антіохія. Вирушаємо в невелику подорож до еліністичних полісів та погляньмо на місцеві життя та культуру перша зупинка Олександрія Єгипетська. Місто було засновано в 332-331 роках до нашої ери Олександром Македонським і назване на його честь. Щоб ми побачили, якби навідались до Олександрії в той час. Уявіть, що ми припливли в місто на кораблі. Першим, що ми побачимо, буде Олександрійський маяк, який зустрічає всі кораблі. Маяк був збудований у вигляді башти, його висота приблизно 110 метрів. Вісім колон підтримували купол, увінчений статуєю Посейдона. Під куполом горіло багаття. Вогонь було видно на відстані до 50 кілометрів. Крім того, на башті розміщувалися технічні пристрої: флюгери, годинники, астрономічні прилади тощо. Відходимо від маяка і потрапляємо в місто. Вулиці були рівними та широкими, як на ілюстрації. Гуляємо вуличками міста і потрапляємо в легендарний Олександрійський мусейон. Це був по суті великий хаб, де найбільші уми того часу збирали з усього світу, працювали, обговорювали важливі теми та здійснювали наукові відкриття. Там були лабораторія, обсерваторія для спостереження за небесними тілами, зоопарк, ботанічний сад, їдальня та помешкання для вчених, які жили там за рахунок держави. При Мусейоні діяла Олександрійська бібліотека. Якби ми з вами опинились там, то ми б не побачили типової для бібліотеки картини, оскільки стародавня книга не була схожа на сучасну. Її писали на аркушах папірусу. Коли аркуш закінчувався, до нього приклеювали наступний. Інколи книги були завдовжки в 100 метрів і більше. Потім аркуші закручували та клали у футляр із дерева. Таких суворів у бібліотеці містилось до 700 тисяч, але, на превеликий жаль, бібліотека та більшість книг не збереглися. Олександрія була не єдиним прекрасним оліністичним полісом. Прощаємось з ним, переглядаючи реконструкцію, і рухаємось далі. Сідаємо на корабель і пливемо до пергама. На шляху до цього міста нас зустрічає ще одне із семи чудес світу колос Родоський. На той час це була найвища статуя світу, висотою більше 30 метрів. Величезна бронзова статуя Бога Сонця Геліоса проіснувала недовго. Через 50 років після спорудження стався землетрус. Від сильних поштовхів надломилися коліна статуї, і вона звалилася вниз. А ми рухаємось далі, і наш корабель прибуває в Пергам. На екрані зображено макет міста. Усе місто було побудовано у вигляді терас, які піднімалися до вершини пагорба, де був розташований акрополь. Як і в кожному еліністичному полісі, тут були водогін та каналізація. На терасах розташовувалися гімназії, святилища і храми, на Акрополі, палацові будівлі, храми і бібліотека. Так, тут також була своя бібліотека. І вона надзвичайно ревно змагалася з Олександрійською у тому, хто збере більше книг. Але, хоч кількісно пергамська бібліотека програла та якісно перемогла, у пергамі винайшли пергамент у той час, як в Олександрії використовували папірус. Пергамент робили з вичиненої шкіри молодої худоби. Це було набагато дорожче, аніж виготовлення папірусу. Проте книги з пергаменту зберігалися краще. А ми завершуємо нашу подорож і підбиваємо підсумки уроку. Доба елінізму зробила величезний внесок у розвиток людства. Завдяки об'єднанню можливостей Сходу та Заходу наука та культура досягли значних успіхів. Але цей розквіт був недовгим. У другому першому століттях до нашої ери римляни починають поступово завойовувати еліністичні держави, руйнуючи їхнє досягнення, щоб згодом на цих руїнах побудувати нову, потужну і впливову Римську імперію. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. А я прощаюся з вами до зустрічі!